Політали з вітерцем. У іспанській Жероні відбулися змагання з акробатики в аеротрубі. Чемпіонат пройшов уже вшосте і зібрав поціновувачів спорту майбутнього з усього світу. За словами організаторів, цьогоріч на захід приїхали найсильніші команди. Але досвід не головне. Набагато важливіший – креатив і впевненість у своїх силах. Приміром, у категорії фристайл, що поєднує елементи гімнастики, фігурного катання і танців, перемогла 14-річна дівчинка. Літати – це дивовижно, це мрія кожної дитини. Ти можеш відчути вітер, злетіти вгору, насолодитися польотом і повільно приземлитися. Це просто прекрасно.